Павло Анатольевич, по безвізовому режиму. Ми в понеділок вранці зустрічалися. Я хочу, щоб ми в п'ятницю з вами зустрілися. Які результати технічної місії, проміжні результати, як здійснюється робота по забезпеченню безвізового режиму, які ще у нас є проблеми. Хочу вкотре нагадати, що до парламенту внесені десятки законів, які необхідно голосувати. В тому числі і закони по безвізовому режиму. Тому я прошу політичні сили зібратися з думками і ще зібратися в парламентській залі. І спокійно, без зайвої істерії, голосувати за закони, які необхідні країні. Ми повинні утримувати єдність. І ця єдність утримується не на словах, а на табло Верховної Ради України. Де за повинно бути завжди більше, ніж 226. От все. Просте технічне завдання, яке ми повинні виконати.